Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Південні лани». У студії журналіст Олександр Молодцов. Традиційно у рамках цієї програми ми розповідаємо і бесідуємо з фахівцями про сільське господарство. Тож, радий сьогодні представити вам нашого шановного гостя, завідуючий науково-дослідним відділом Наукового інституту сучасних технологій ВАПК Миколаївського національного аграрного університету Микола Карпенко. Доброго вечора. Тож сьогодні ми будемо говорити на актуальні і цікаві для сільгоспвиробників питання. Тож, давайте поговоримо про діяльність установи, в якій ви берете керівну участь, навчально-науково-практичний центр Миколаївського національного аграрного університету. Це в своєму роді, наскільки я знаю, унікальна така установа, тому що дає можливість і студентам пройти практику, і випробувати якісь сорти, і, зрештою, можливо, навіть якийсь прибуток показати. Чим займається ваша установа, що робиться? Прошу. Дякую. Навчально-науковий практичний центр, створений при університеті, це дійсно унікальна структура, яка дає сьогодні можливість сучасні розробки наукові, які є, поєднувати з виробництвом. І тут не тільки студенти, а й взагалі виробничники можуть бачити сучасні технології. Технології раніше відомі, відпрацьовані, але, так сказати, з додатком чогось сучасного. Сучасні препарати, там, сучасні системи зрошення, сучасні системи захисту і таке інше. Але головна мета все-таки – це проходження практики студентів. І це пов'язано з тим, що студент, який закінчує національний університет, він має досить серйозну теоретичну підготовку, але він повинен мати і практичні навики. Свого часу студенти проходили практику на провідних агроформуваннях області і сусідніх наших областей. Так було прийнято. Але з часом не всі з бажанням беруть студентів сьогодні до себе на практику підприємства. Це пов'язано з тим, що це і затратно, це і та структура, яка бере студента на практику, вона відповідає і за життя, і за безпечні умови діяльності, роботи, проживання там і таке інше. І тому виникла нагальна проблема створення центру, який би мав сучасні технології, сучасну техніку, сучасні сорти, сучасне зрошення, щоб студент, перебуваючи на практиці, все це бачив, мог своїми руками, так сказати, потрогати, подивитися, ознайомитися з технологією, і, маючи теоретичну базу, він вже підготовлений, виходив у виробництво. Окрім того, в навчально-науковому практичному центрі, який має там 1200 гектар землі, із них 300 гектар сьогодні має сучасне зрошення, і ще 40 гектар – це краплинне зрошення, також сучасне, ізраїльське. Можливість мають аспіранти, докторанти і вчені університету запроваджувати свої наукові дослідження, проводити і втілювати їх у виробництво. Давайте докладніше поговоримо про саме сучасні технології в АПК. Наскільки я знаю, що рослинництво, в принципі, саме по собі це досить консервативна галузь, але все, що входить до комплексу саме рослинництва, як обробки і вирощування, це все потребує сучасного підходу. Технологію, от ви казали, і живлення, і полив, і, можливо, якісь нові сорти. От як це впроваджується зараз у нас, і що треба було б впровадити, наприклад, нова техніка, нові сорти, від чого це залежить і як воно працює? Ну, необхідність удосконалення існуючих технологій, які відпрацьовані були роками, десятиліттями, вона пов'язана іще й з тим, що в останні роки досить серйозно міняються кліматичні умови. Ну, наприклад, минулий рік, якщо взяти тільки вересень, то 11 абсолютних максимумів температури були перевищені за весь післявоєнний період, за один місяць. І всі вони, на превеликий жаль, не в сторону там збільшення опадів,
пом'якшення погоди, а навпаки, в бік того, що це була стає дуже, спекотніше. Да, спекотніше. Це була досить серйозна засуха і опробування для людей, тому, які працюють на землі. Тому, звичайно, це один із таких факторів, який впливає на удосконалення, на розробку нових технологій. Інше те, що сьогодні і вітчизняні, і зарубіжні компанії продукують дуже багато нових засобів захисту рослин, які поєднують в собі, наприклад, і інсектицидні властивості, і фунгіцидні властивості, тобто і проти грибків, і проти шкідників. Окрім того, вони можуть комбіновано із гербіцидами застосовуватися і таке інше, чого не було свого часу раніше. От. З іншого боку, є нагальна необхідність того, щоб все-таки технології, які застосовуються в сільському господарстві, вони були економічно вигідні. Мова йде про економію пального, яке з кожним роком, на превеликий жаль, стає дуже-дуже дорогим. І не для кожного доступно робити по декілька обробок. Це один випадок. Друге, ми впливаємо цим самим на нагрузка, на ґрунт. Це і інша ситуація. Те, що ви говорили сьогодні про зрошення, це також ну, Ізраїль, наскільки я знаю, дуже добре пішов вперед в цьому питанні. Да. Ну і крім того, сучасні сорти, як вітчизняні, так і зарубіжні, все це повинно в комплексі спрацьовувати. Тому науковці нашого університету разом з виробничниками, разом із представниками селекційних центрів вітчизняних і зарубіжних якраз відпрацьовують нові технології. Ну, якщо взяти, наприклад, зернові культури, то вже не перший рік ми маємо на своєму демонстраційному полігоні усі сучасні, найновіші селекційні досягнення усіх селекційних центрів України. Це і Одеський селекційно-генетичний інститут, це і Миронівський інститут пшениці імені Ремесла, це і Харківський інститут рослинництва імені Юрєва, це і інститут зрошення Херсонський, Білоцерковська селекційна дослідна станція. Власне, всі, хто займається селекцією колосових культур, як озимих, так і ярових форм, вони представлені у нас. І що дуже важливо, це те, що там є сучасні, найновіші досягнення, навіть ті, які сьогодні ще перебувають на опробуванні, вони ще не пройшли реєстрацію. Я так розумію, що зернові колосові культури – це, напевне, це те, що є сильною стороною нашого агросектору. Які є, наприклад, є, крім цього, наші плюси і, можливо, десь в чому ми відстаємо? Ну, ви праві, що за останні роки Україна дуже багато втратила в плані селекції технічних культур, овочевих культур. А от те, що стосується зернових колосових культур, все-таки тим селекційним центром, про який я говорив, це і Одеса, і Миронівка, і Харків, і Херсон, вдалося зберегти той потенціал генетичний, який був. І ті сорти, які є сьогодні, вони не тільки висіваються на території України, країн СНГ, а й далекого зарубіжжя. Стосовно технічних культур, якщо взяти соняшник, то ми там дещо втратили. І ті наші демонстраційні полігони, де представлені усі наші досягнення селекційні, наприклад, соняшника, і те, що ми маємо з 7 країн світу, і Франція, і Італія, і Японія, Сполучені Штати Америки, то ми бачимо, що ми там досить серйозно відстаємо. І мова йде про те, що, ну, якщо взяти, наприклад, минулий рік, у нас там випробувалось біля 96, не біля, а точно 96 гібридів соняшнику з 7 країн світу. Але путівку в життя отримали тільки 3. Це найбільш стійкі, найбільш звичні. Ті, які в наших умовах посушли з південного степу, пройшли випробування. Звичайно, що сьогодні наші селекціонери, можливо, не мають такої можливості в різних кліматичних умовах випробовувати свої, так сказати, наробки, але це повинно бути. Така ж ситуація, на превеликий жаль, спіткала і овочівництво.
Для нашої південної зони овочівництво свого часу було другим хлібом. От, сьогодні ми втратили дуже і дуже багато чого в селекції овочівництва. І ті компанії іноземні, які представляють свої розробки останні, гібриди, сорти, то вони, звичайно, переважають сьогодні і по стійкості до захворювань, вони переважають сьогодні за врожайністю. Єдине, чому вони, можливо, уступають, то це за смаковими якостями. Тут все-таки те, що було у нас раніше, воно на сьогоднішній день в більшості не перевершене іншими селекційними центрами. Ну, мали можливість порівняти, десь воно дійсно так і є. Давайте поговоримо, в яких умовах от минулого року проводилася сівба озимих, і як воно перезимувало попередньо, можна сказати, і що буде робитися навесні? Ну, будемо, напевне, пересівати, але питання в тому, скільки. От. Ну, минулий рік, на превеликий жаль, був дуже складним, і сьогодні, мабуть, можна говорити, що і цей рік теж буде на нього дечому схожий. Ну, по-перше, з 12 листопада по 22 жовтня, це 103 дні, не було опадів на півдні України і в деяких навіть північніших областях, на районах нашої області. Тому, звичайно, що є досить серйозний недосів озимих культур. От, і тут треба думати сьогодні, чим можна замістити. Те, що посіяно в пізній срок, ну, якщо взяти наші умови, тут от Очакова, Березанка, Миколаївського району, Снігирівка, хоча Снігирівка там дещо в кращих умовах була. От, і тут ситуація така, там в другій декаді жовтня прийшли опади. Вони невеликі, але вони дали можливість отримати сходи. Потім друга декада листопада місяця випало 42 мм. Це достатньо для того, щоб при нормальних умовах кліматичних все-таки рослини встигли розвинутись. Вегетація продовжувалась до десь 20 грудня. Тобто в більшості випадків, особливо на півдні, тут рослини встигли нормально розвинутися і піти в зиму. Були, на початку січня були морози, я не думаю, що вони там сильно вплинули. Десь 20 листопада потрібно буде взяти моноліт для того, щоб відростити озимину і подивитися, наскільки втрачено, і що потрібно буде пересівати, що не потрібно. Але з тим, що залишилось, прийдеться досить серйозно працювати. Для агрономів це досить нормальне явище, тому коли є з чим працювати, от, це є робота. Мова йде про те, що там треба внести буде відповідну кількість добрив, і не один раз, попрацювати мікроелементами, попрацювати гербіцидами, попрацювати проти шкідників і отримати нормальний врожай, тому що пшениця і ячмінь цього року однозначно будуть в ціні. Давайте про ціни поговоримо. Якої ціни чекають аграрії, наприклад, на самі такі ходові наші продукти, пшениця, там ячмінь, соняшник, от ваш прогноз, якщо ви можете. Ну, аграрії завжди б хотіли хорошої ціни. Достойної ціни, так. Але, на превеликий жаль, сьогодні складно сказати, яка ціна буде. Але що я можу сказати, якщо немає перевиробництва пшениці, от, то зрозуміло, що ціна буде. А якщо є перевиробництво там кукурудзи, от, то звичайно, що великої ціни на кукурудзу не буде. Тому ті недосіяні площі, звичайно, хотілося, щоб вони все-таки були пересіяні зерновими. Але от, якщо взяти останні там, не просто роки, а десятиліття, то ярий ячмінь в наших умовах урожаю серйозного вже не дає. Якщо будуть лютневі вікна, а десь тут 15-16 лютого обіцяють підвищення температури десь до 16 градусів, але після такої великої кількості опадів снігових, звичайно, що в поле навряд чи хто зможе зайти. От, потрібно все-таки дивитись на такі культури, як сорго зернове. От, і воно в наших умовах нормально розвивається. Які переваги? От. Ну, перш за все, врожайність. От. Врожайність його до 5 тонн – це не так складно можна отримати в наших умовах.
в посушливих умовах, без зрошення, без... Є технологія, якої треба дотримуватися, дати можливість все-таки отримати сходи і не задавити їх бур'янами. Далі шкідники, от... Що виробляється? А потім, ну, перш за все, це корм для тварин, для, особливо для свинарства, для птахівництва, це перше. Ми впродовж вже останніх 3 чи 4 років працюємо з різними компаніями зарубіжними і нашими вітчизняними над вивченням адаптивних характеристик їхніх сортів і гібридів, в тому числі і цукрового сорго. Цього року ми навіть цукрового сорго отримали цукор. Він не сипучий, він рідкий, але він може використовуватися у нашій харчовій промисловості, кондитерській промисловості. І весь світ цим займається. Поки що у нас є окремі господарства на півдні України, якщо говорити, які цим займаються. В Миколаївській області таких господарств сьогодні, ну, не дуже багато. Є господарства Мічуріна Братського району, де досить серйозні на сьогоднішній день посіви до 500 гектар вирощується сорго зернового. Є інші господарства, які поки що пробують. Але за цією культурою майбутнє. Чому? Тому що вона витримує посуху. Вона росте в Африці, вона росте в південній частині Північної Америки, тобто там, де, ну, спека. Спека. От. Окрім того, можна із цукрового сорту і віски виробляють, і пиво в Африці виробляють, і таке інше. Гаразд, давайте поговоримо. От ми говорили про сортову роботу, про наші сильні позиції. А от, наприклад, наскільки я знаю, от давайте торкнемось питання техніки. От наскільки ми відстаємо в плані техніки, комбайни, сівалки. Є технології, я був на виставці і був на дні поля, бачив вітчизняні розробки, нас запевняли інженери, що вони дійсно відповідають там аналогам, але коли ми говоримо з фермерами, то вони кажуть, що все ж таки техніка, яка береться там чи в лізинг, чи в шалені кредити, але закордонного виробництва, вона виходить краще, аніж наша перевірена. То як ви гадаєте, наскільки дійсно в техніці у нас така ситуація складна? Ну, фермери кажуть правду. Це однозначно, що зарубіжна техніка, вона по багатьох параметрах перевищує нашу вітчизняну техніку, оскільки серйозно більшість наших сільгосп підприємств сільгоспмашинобудування тривалий час не працювали так, як слід. Це дало можливість сьогодні зарубіжним виробникам, компаніям зайти на ринок України. Хоча останнім часом, ну, досить серйозно появились досить серйозні компанії приватні, які працюють сьогодні над удосконаленням, над розробкою техніки і таке інше. Ну, є така індустріальна група УПЕК міста Харків, яка об'єднала цілий ряд підприємств Харківської області, має сьогодні потужне конструкторське бюро, має виробничі потужності компанія «Лозівські машини», яка входить у цю індустріальну групу. До речі, наш університет разом з індустріальною групою ПЕК створили кластер «Агротехніка». Сьогодні лозівські машини дають на випробування на умовах степу свої сучасні розробки. Завтра, до речі, на виставці «Зерно 2016», міжнародна виставка в Києві, вони останні свої наробки будуть представляти. Це досить потужна і цікава компанія. Але зрозуміло, що для того, щоб вийшла серйозна машина, яка б вийшла на зарубіжні ринки, над нею треба працювати. Чому так працюють лозівські машини з нами? Тому що вони хочуть знати, як ця машина себе почуває в умовах півдня, як машина почуває себе там в умовах лісостепу, полісся і таке інше. Тому що різні ґрунти, різна зволоженість, різні умови. Звичайно, що для цього потрібен час буде, для того, щоб вони вийшли. Але сьогодні ця компанія досить серйозно працює в Казахстані.
досить серйозно працює в Російській Федерації, в Білорусі. От. Але, на превеликий жаль, таких компаній сьогодні одиниці. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що сьогодні треба об'єднати зусилля науковців, конструкторів, виробничників, сільгоспвиробничників, які бачили, що ця машина, можливо, да, вона в плані ціни трошки нижче, що дуже важливо сьогодні, але по якості вона не повинна уступати кращим зразкам зарубіжним, яких сьогодні дуже-дуже багато на нашому рівні. Ну, мали ми можливість дійсно на виставці вже техніки продаж сучасних тракторів побувати в кабіні, там кабіна як в космічному кораблі, GPS, джойстик, тобто керувати там в цифровому режимі, я таких тракторів, чесно кажу, не бачив. Ну, ви були у нас на дні поля 15 червня минулого року, де якраз лозівські машини разом із зарубіжними зразками були представлені. Я хочу сказати, що там є деякі розробки, яких навіть на сьогоднішній день немає ноу-хау. Да, ноу-хау. Це точно є, і в нас знаходяться вони сьогодні на виробництві. І ті виробничники, фермери, керівники сільгоспідприємств, такі півдня України, які були у нас на дні поля, вони це бачили. Окрім того, якщо ви пам'ятаєте, ми навіть там демонстрували розробку одеських наших колег, безпілотник для внесення біологічних препаратів на високорослі посіви, наприклад, кукурузи, соняшника, проти шкідників. Ну, це досить серйозно, коли вже туди не можна зайти оприскочем, оскільки це високо. Це одне, а друге, що тут швидкість виконання цих операцій досить серйозна. І високі технології заходяться щодо наших технологій. Ще таке питання, напевне, думаю, що нам часу його вистачить. Дуже багато говориться і на найвищому рівні, і самі фермери говорять про те, яким чином могла б держава, наприклад, підтримати, допомогти їм вести цю сільгоспдіяльність. На Заході я знаю, що є механізм впровадження дотацій на гектар, і дуже часто фермери наші кивають на сусідів там в Польщі, в Германії, Франції, там Італії, так що там є цільові дотації. Якщо ти ведеш бізнес, тобі отримати. Я знаю, що ви досить цікаво можете про це розповісти. Дійсно, з вашого погляду, з вашого досвіду, як там ця справа проходить, чи дійсно там такі от підтримка така шалена, як про це говориться. Аграрів. Ну, на мій погляд, і те, що я бачу, наприклад, в Франції, то є підтримка з двох боків. Ну, перше, це доступні кредити. Довгострокові кредити на 5 років, там десь під 2-3%. Це власна інфляція. Тобто, сьогодні фермер, серйозний виробник, якщо він не рахується, його немає в списку неблагонадійних платників податків, що немало важливо, що немало важливо, да, то він має право сьогодні отримувати такі кредити вигідні. За рахунок кредитів техніка, мінеральні добрива покупаються, насіння і все інше, що необхідно. Це з одного боку. А з іншого боку, дійсно, фермери отримують підтримку з боку держави. Навіть не скільки з держави, скільки так Франція, те, що нам розповідали фермери, з боку європейської спільноти, Євросоюзу. Ну, наприклад, ситуація така, в залежності від виробництва зерна, якщо його немає перевиробництва, то збільшуються обсяги посівів зернових культур, і укладається договір, що фермер зобов'язується на площі, там, наприклад, 300 гектар, посіяти зернових культур не більше 100 гектар. І це дає можливість йому отримувати серйозні дотації. От, як вони нам говорили відверто, що це, власне, ті кошти, які ми заробляємо. Це наш заробіток чистий. А все інше, воно майже як і у нас, так на так. Затрати, які поніс, і виручка, вони майже дорівнюються. Але за рахунок цього вони розвиваються. І плюс те, що я говорив, кредити, звичайно, що це є. На превеликий жаль,
Ми навіть у 10 разів кредитів більших, ніж у Франції, можливості отримувати не маємо. 2% на 5 років і 25-26 у нас. Нема і то на рік, розумієте? Нема з чого жирувати. От. Звичайно, що є питання розвитку лізингу. От. Це один із кроків, такий, який би все-таки допоміг провести переозброєння технічне в сільському господарстві сільгоспвиробникам. Але там сьогодні теж є техніка, яку не сильно хочуть мати виробники. Це перше. Друге, дуже воно бюрократизоване. Навіть у них. Цей механізм. У нас, я перш за все про нас говорю, там ці всі форми більш доступні, оскільки сьогодні ринок більш активний, ніж є він на сьогоднішній день у нас. Я думаю, що пройде все-таки певний час, і ця ситуація і в нас буде розв'язана. Потихеньку наші вітчизняні виробники сільськогосподарських і техніки зайдуть на ринок. Це перше. Друге, вони придумають форми для того, щоб все-таки техніка їхня купувалась. Це і лізинг, це і кредити, і інші структури. От. Зрозуміло. Ну що ж, будемо чекати і сподіватися на краще. Дякую вам за невимушену бесіду. Шановні глядачі, на цьому час програми «Південні лани» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Фахові коментарі мені надав завідуючий науково-дослідним відділом Наукового інституту сучасних технологій ВАПК Миколаївського національного аграрного університету Микола Дмитрович Карпенко. Дякую вам за бесіду. Шановні глядачі, до побачення. Спасибо.